Висоту стояння верхівки легенів ззаду ми визначаємо таким чином. По-перше, ми повинні визначити, де знаходиться спіна або остистий відросток сьомого шийного хребця. Бо по сьомому шийному хребцю ми будемо орієнтуватися, де знаходиться у нас висота стояння або положення верхівки легень. Ми розташуємо палець паралельно до спіна і йдемо по направленню або в сторону сьомого шийного хребця або спіна остистого відростка. Слухаємо. І так, ось в цьому місці в нас з'явився тупий звук. Ми проводимо лінію сьомого шийного хребця, і по відношенню до цієї лінії ми бачимо, де знаходиться верхівка легені. Вище, нижче по відношенню до сьомого шийного хребця, чи на рівні сьомого шийного хребця.